До моменту втілення в життя будь-яка ідея здійснює тривалу подорож. Набуває своєї ідеальної форми, щоб знайти позитивний відгук у серцях людей. Ювелірний дім «Сага», розташований на околиці Краматорська, сьогодні втілює найоригінальніші ідеї у ювелірному дизайні. Саме в цій творчій майстерні спочатку народжуються сміливі рішення, які потім перетворюються на ексклюзивні прикраси. Вишукані, якісні та завжди неймовірно гарні. Один із основателей компанії – моя мама. Це сімейний бізнес, який нам вже передався по наслідству на сьогоднішній день. Начало історії було в 92-му году. І скільки существує компанія, вот більше 20 років, це як один організм, який постійно розвивається. Все вкладалося в компанію, все вкладалося в розвиття, все вкладалося в розвиття і обучення персоналу, людей. Сьогодні в компанії працює около 60 чоловік. Створення кожної прикраси – це кропіткий, відповідальний та водночас дуже творчий процес. На основі определеної інформації составляю концепцію, яку передаю нашим художникам. У нас на сьогоднішній день працює два ілюстратора. І вони вже відрисовують ескізи, які ми обговорюємо. Ескізи передаються 3D-дизайнерам, 3D-дизайнери строят. Ну а далі весь производственный цикл – литьё, обработка, восковка. Все те, що є в будь-якому ювелірному производстві. Райдужний блиск цирконію, елегантність перлів, таємничість смарагду, розкіш діамантів. Нині ювелірний дім «Сага» випускає понад 2000 моделей прикрас. У нас в місяць виходить 30-20 моделей. Ми створюємо ексклюзивне украшення. Це на свій вкус те, що нам хочеться робити. Там, де ми не вважаємо, мабуть, кількість матеріалу і не добиваємося мінімального чека. І друга лінія, та, яка йде більш масово, яка продається. Продаємо ізделі оптом, продаємо в ювелірні магазини. Добиваємося там мінімального чека, тому що на сьогоднішній день ми розуміємо, що в країні людям потрібно більш доступні украшення. Дизайнери та майстри ювелірного дому «Сага» орієнтуються на потреби ринку та сміливо експериментують. Перші в Україні, хто вирішили створити ізделя з австралійським опалом. Так, це, мабуть, приємно, коли директора інших компаній стоять у твоїй вітрині і дуже довго розглядають ізделя. Це говорить про те, що ми молодці, щось змогли зробити таке цікаве, чим удивили багатьох. Корони ювелірного дому «Сага» прикрашають переможниць вітчизняних та міжнародних конкурсів краси. Сережки та кольє гармонійно доповнюють колекції одягу талановитих українських дизайнерів. Ми робили спільний проєкт з Людмилою Бушинською. Ми робили пояса, украшення, разные интересные конструкции. Интересно делать какие-то трансформеры. Вот мы делали трансформеры, которые можно носить как пояс, потом они где-то отстегивались, где-то это оставалось только ожерелье, где-то это трансформировалось в браслет, где-то это было частью элемента платья либо костюма. Философія ювелірного дому «Сага» – це створення не лише коштовностей, які передаються із покоління в покоління, а й сімейних цінностей. Я літом вместо школьних канікул работала. Теперь также у нас мама, сегодня бабушка. Она привлекает внуков к любой работе. Они у нас занимаются сортировками камней, инвентаризационными описями, там еще чем-то. Ну, потому что считают, что это развивает трудолюбие и вызывает интерес. Наша задача – добиться, чтобы детям было интересно. На творчому шляху ювелірного дому «Сага» велика кількість вітчизняних та іноземних виставок, а також спільних проєктів з провідними європейськими компаніями. Ми стали продавати весь той результат нашого труда, попутно який є во всій длинній цепочці. Ми продаємо ескізи, ми пропонуємо відрисовувати ескізи другим компаніям, ми продаємо 3D-моделі, ми продаємо воскові моделі в інші країни. Як і для більшості підприємств регіону, переломним для ювелірного дому «Сага» став 2014 рік. Компанія не лише гідно витримала складні випробування, а й визначила нові цілі, спрямовані на підвищення ефективності виробництва. Воєнні события, вони нас перевірили. Вони перевірили людей на прочність. Я признательна тим людям, які залишились з нами, тому що це костяк, на якому построєно все. Якщо б вони не залишились, мабуть, вже б не було і компанії. Підтримала ювелірний дім «Сага» і Донецька торгово-промислова палата, яка є незмінним партнером компанії з часу її заснування.
сотрудники, конечно, очень большие молодцы. Они, ну, мне кажется, они уже сделали все, что могли сделать для нас. Люди самоорганизовались в Украине, которые общаются между собой, которые делятся опытом, знаниями, которые друг другу в чем-то помогают, которые устраивают семинары образовательные. Наверное, вот это вот общение бизнес-среды, оно вызывает вот этот вот позитив, который помогает справиться с тем негативом, который есть. За більш ніж 20 років свого існування компанія встигла отримати чимало регіональних, всеукраїнських та міжнародних нагород за свою продукцію. Самое важное, что мы получили, это кредит доверия с нашими поставщиками и репутацию качественного производителя, потому что это не купишь за деньги, это можно разрушить в 5 минут и никогда не восстановить. И когда это передается, я вот работала с детства с мамой, и теперь вот я работаю с мужем, и дальше там передам своим детям, и когда это передается, передаются и все связи. Это самое ценное. У найближчих планах компании освоєння виробництва прикрас із дерева та карбону. Творчий колектив ювелірного дому «Сага» завжди готовий підкорювати нові виробничі вершини, працювати з матеріалами, з якими ніхто в ювелірному бізнесі ще не працював. Це не робота, це образ життя. Все, що ми робимо, ми просто цим живемо 24 години в сутки. Ми є, поки ми одна сім'я. Поки у нас є довір'я друг другу. Ну, це найголовніше. Ювелірний дім «Сага» – це зразок вдалого поєднання сімейних традицій, професійного менеджменту, незмінної якості та вишуканої краси. Надягаючи прикраси, виготовлені золотими руками вітчизняних майстрів, можна впевнено сказати, що українське – це європейське. Українське – найкраще.